Інші дороги ремонтуються своїми силами, яким отримуємо мізерні кошти. Ми їх ремонтуємо гравійну сумішу. От як звернути до сільської ради, там є дорога, котра вона не є асфальтована, але вона виглядає намного краще, як виглядає дорога, котра належить облавтодору. І ми зверталися з депутатським корпусом, і районні депутати, і до районної влади, яка влада тільки не була, ми зверталися колективно, зверталися голови з Шаланки, Вербовець, Перехрестя, в тому числі село Пушкіно, колективне звернення. Ну і тут результат, якби горохом об стінку кидати. Вже настільки в ужасному стані дорога, що от люди зараз хочуть блокувати дорогу, котра йде до, котра є Вілок, Петрово, тобто до дорога міжнародного рівня, виходить, тому що вона спрямовує до румунського кордону, до венгерського кордону, Вілок і так далі. Це ваші мешканці хочуть блокувати? Це не тільки наші, це мешканці Шаланки, Чорного Потоку, Вербовця, Пушкіно, оці села, котрі тут живуть, котрі їздять на роботу кожен день, вони це вже планують робити, тому що вже далі ніхто не витримує цієї дороги. Тому що вже до Виноградова треба їхати майже добру годину, годину 10 їхати власною машиною.